11:30. Заняття з плавання проходять у вихованців табору «Сонечко» в 20-й Ужгородській школі. До бортику басейну допливає 9-річна Юлія Якимова. Дівчинка розповіла, вона з батьками переїхала з Києва. Каже, у таборі навчилася плавати. Бо в Києві було жахливо, бо там стріляли, і за цього ми не витримали і переїхали сюди. Мені там не подобається. Я там граюся, малюю та робимо всі штуки там цікаві. Заняття з плавання для вихованців табору проводять щодня, розповідає тренер Олег Ковган. Зараз в таборі загін плаває, кожен загін плаває раз на день, плаває загін. Ну, в загоні 20 чоловік, вони всі плавають, хто має бажання, плавають всі з задоволенням. Діти буквально з нуля вони щось навчилися, лягають на воду, пливуть на спині, на груді. Ну, у кого як виходить, вони розділені по дорожкам, тут краще, тут слабіше, тут ще слабіше. Ну, і я їх міняю, щоб вони бачили якийсь рух, хто як навчився плавати. Герб на асфальті на шкільному подвір'ї малює 7-річна Мілана. Дівчинка вимушена переселенка з Маріуполя. Я малюю герб, бо дуже люблю нашу Україну. Зобразити навколишній світ – таке завдання на занятті з арт-терапії було у дітей, розповідає їхня вихователька Ірина Левчак. Ми з дітками зображали наш світ і той світ, який ми хотіли би його бачити, з усіма фарбами, які його можуть розмалювати. У нас найменші дітки, це в нас перший загін, у нас називається загін євродіти, Україна майже в Євросоюзі, тому ми так і назвалися. У нас дітки перший клас, які вже закінчили або ж будуть поступати. Загалом відвідують літній табір «Сонечко» 120 дітей з 5 шкіл Ужгорода, каже заступниця директора закладу Ольга Горняк. За її словами, це діти вимушених переселенців, учасників бойових дій та діти з багатодітних родин. Найбільша кількість дітей – це діти, які батьки яких тепер на фронті, батьки, які загинули, це багатодітні, це соціально незахищені учні міста Ужгорода. На кожну дитину розраховано по 110 гривень, це трьохразове харчування. Працюють вихователі, 8 вихователів, це вчителі нашого закладу, надзвичайно талановиті, креативні, які щодня проводять з дітьми різного роду заходи, це змагання, це відвідування музеїв, відвідування театрів. За словами Ольги Горняк, зміна в таборі «Сонечко» триває 14 днів – з 12 по 29 червня. Загалом в Ужгороді наразі діють ще 5 пришкільних таборів, повідомили в управлінні освіти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.